Тут на цій машині стоїть бойовий модуль Чезаре. У Костянтинка ставить свою радіолокацію, на ній може бізнеботники, системи подавлення. Тобто ми достигли того, що одна з теорій потім зробили платформу, яка може бути використана для різних задач. Обратите внимание, что мы вышли, вы в Турции вам показывали и обещали осенью выйти на орбит кремния промышленное испытание. Здесь 7 выстрелов Б-32 с 10 метров. Это украинское производство. Как их программовые, чтобы бойцам было не тяжело? Мы увидели, что начинали так же. В общем-то, мы работаем в области материалов, и потом уже и материалы производят на территории Украины. Він працює на фронті, він захищує, у нього дуже високі характеристики захищеності каналу. Він останні виховування голови слова і умова Київка ділектору противодії. І скільки на фронті втратили бюджет? Сьогодні тримуємо. За рахунок РЕБ? Ні, за рахунок зберігання. Тобто РЕБ жодний не посадив? РЕБ не посадив, але є спробу тюнелю координат. Постійно є. І проведено з жодною проводимо. Наступна розробка – це робота гідроприлад. Мова йде про прилади, які дозволяють виявляти примерсантів в підводних акваторіях. Мировая тенденция к созданию вот таких вот локальных ружей борьбы с беспилотными летательными аппаратами. Мені дуже приємно, що не тільки РНБО, але і незалежна преса цікавиться розвідком оборонно-промислового комплексу країни. Треба говорити чесно, фактично до 2014 року оборонно-промисловий комплекс країни був фактично знищений. Безробіття, демонтаж технологічних ліній і залишки оборонки були повністю кооперовані і ув'язані з оборонпромом Російської Федерації, як його практичний додаток. Війна змінила ситуацію. І коли вона почалась, то проблема була наочна. Відсутність бойової техніки, відсутність якісної зброї, відсутність резервів і можливості забезпечення Збройних сил, яких на той час практично також не було. Тому одна з головних задач, яку ми вирішили, це відновлення оборонно-промислового комплексу країни як запорука нашої безпеки і нашої незалежності. Більше того, ми жорстко відмовились від будь-якої кооперації з Російською Федерацією в військових питаннях, як з країною-агресором, як з країною, яка досі веде війну проти нашої держави. В той же час, безумовно, були дуже складні випробування для всієї країни, коли нової кооперації
нової заміни ми фактично не отримали. Навпаки, формальна була неоголошена практично блокада військово-технічної співпраці нашої держави навіть з нашими стратегічними партнерами. Це дуже складна задача, яку ми вирішували. Це дуже небезпека була велика для країни, тому що треба було все це робити дуже в стислі терміни. І хочу підкреслити, що з перших днів захисту нашої країни, з перших днів протистояння агресору, ми почали працювати не тільки з державними оборонними підприємствами, а і з підприємствами приватного сектору. І тому я хочу сказати, що перший форум, який сьогодні проводиться, форум приватних підприємств оборонної промисловості, це дуже серйозний, важливий крок, який зміцнює оборону нашої країни. Сьогодні, мабуть, нема сегменту в оборонці, де б не працювали приватні підприємства. Більше того, я хочу підкреслити, що вони допомагають нам не тільки отримати нові розробки, і тут єднання, я дуже хочу подякувати ректору КПІ, пану Зоровському, тому що він працює як з державними оборонними підприємствами, так і з приватними. І сьогодні, з одного боку, ми створюємо систему кооперації приватного і державного сектору оборонних підприємств. З іншого боку, приватні підприємці дають нам дуже важливий поштовх. Це поштовх конкуренції. В багатьох сегментах у нас достатньо йде активна конкуренція, і вже і державні підприємства конкурують з приватним. В результаті ми маємо покращення якості продукції, ну і, безумовно, зменшення ціни. Дуже важливо, що наші підприємства, державні підприємства і приватні підприємства не стоять на місці і від модернізації, від відновлення техніки приходять до розробки нових перспективних зразків, нової військової техніки, нової зброї. І ви все це могли бачити під час огляду цієї невеликої, але важливої і дуже цікавої виставки наших приватних підприємств. Причому тут не всі, безумовно, приватні підприємства, які працюють в системі АПК, представили свою продукцію. Але в першу чергу пропозиція, яка представлена тут, відрізняється саме науковим підходом, актуальністю питання, нестандартними формами вирішення. І, безумовно, кооперація державних і недержавних підприємств оборонного комплексу дасть нам нову якість. Але ця нова якість можлива тільки, Михайло Захарович підскаже, тільки на науковій базі. Саме інтеграція науки в оборонну промисловість – це є запорука ефективних результатів. У нас нема іншого шляху, як іти шляхом ремілітаризації нашої країни. Ми, як в 2014 році, так і зараз, змушені розраховувати виключно на власні сили. Безумовно, зараз йдуть вже такі практичні розмови, але на моїй пам'яті вони вже йдуть третій рік, щодо поставки України літальної зброї або технологій, які забезпечують її нову якість. Але, на жаль, поки що ми наближаємось, але ж ніяк не можемо наблизитись до цього елементарного питання, яке є не тільки проблемою для нашої країни. Україна сьогодні форпост Європи, яка стримує агресора, просування агресора на захід. І тому, безумовно, я переконаний, що сильна українська армія, сильний український оборонний комплекс – це є запорука безпеки у всій Європі. Ну і ще одне питання, яке, я думаю, що буде обговорюватись і на форумі. Це питання, без якого ми не зможемо просувати розвиток далі оборонної промисловості. Це питання, яке повинно вирішуватись на законодавчому рівні. Це питання корпоратизації державних оборонних підприємств і входження до цих підприємств приватного капіталу. І я сподіваюся, що це буде не тільки іноземний, але і приватний український капітал. І це буде нова якість, нова форма. Це забезпечить нам перспективу розвитку. Ну і головне, що відрізняє Україну, я думаю, що від, в першу чергу, від країн-агресора, що у нас нема обмежень доступу до ресурсів приватних і державних підприємств. Сьогодні йде активна конкуренція, і я хочу сказати, що до розподілу державного оборонного замовлення, то сьогодні вже фактично все більше і більше частина державного оборонного замовлення йде, скажімо так, фінансування саме приватних підприємств, які забезпечують актуальні завдання, вирішення актуальних завдань наших збройних сил, поставки зброї, техніки, обладнання, боєприпасів тощо. Ну і тут
і кооперація, і чесна конкуренція. Так чи ні? Я думаю, що оборонпром України тут займає дуже позитивну і правильну позицію. Замість того, щоб подавити, вони йдуть на співпрацю. І це також запорука вирішення масштабних програм і завдань, які стоять перед нашою країною.